За усі фальсифікації на виборчих округах винуватцям доведеться відповісти згідно із законом. На цьому наголосили у штабі партії «Опозиційна платформа за життя». Представник поліцилу Центральної виборчої комісії розповів, що триває запекла боротьба за чесний підрахунок у більшості округів Донецької та Луганської областей. Та попри це, «Опозиційна платформа за життя» упевнено тримає друге місце у загальному рейтингу партій, які проходять до Верховної Ради. По всем нарушениям мы будем добиваться возбуждения уголовного производства, его расследования. Как уже было сказано, в 46-52 округах идет настоящая война, которая является следствием фальсификаций. На сейчас мы видим, что у оппозиционной платформы «За жизнь» наблюдается увеличение показателей по результатам подсчета протоколов с мокрыми печатями. И результат приближается к 13%. Где-то таким он и должен быть по завершению подсчета голосов.